Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. У дружини начальника головного управління капітальних вкладень Міноборони виявили незадекларовану суму в 3 мільйони 560 тисяч гривень під час обшуку. Це створює серйозні підстави для підозр в корупції або незаконному збагаченні під час війни, а саме розкрадання коштів, виділених для наших військових. Чоловіка призначили на посаду начальника в січні 2023 року. Однак, за даними слідства, в період з 18 червня 2022 по 13 травня 2023 року він набув активи на суму в 13 мільйонів 860 тисяч гривень, чиє походження не підтверджено законними документами, і ця сума значно перевищує його офіційні доходи. Ось наглядний приклад, як можна за рік праці в Міноборони збагатитися і покласти собі в кишеню кругленьку суму. У вересні 2022 року між ТОВ «Готельно-розважальний комплекс «Столиця» та дружиною посадовця був укладений договір купівлі-продажу квартири та паркомісця за ціною в 3 мільйони 600 тисяч гривень. Проте варто відзначити, що вартість була занижена, а реальна сума оплати передавалася готівкою. Чудовий підхід для того, щоб уникнути оподаткування та приховати незаконну фінансову операцію. Вже на досвіді, так би мовити. Після того, як посадовець вирішив придбати Lexus LX 570 2011 року, його дружина 31 січня 2023 року набула право власності на автомобіль за номінальною ціною 100 тисяч гривень, проте за даними Київського науково-дослідницького інституту судових експертиз, фактична вартість автомобіля становить 1,5 мільйона гривень. Так, можливо, чиновники просто продадуть свої «Лексуси» по 100 тисяч гривень. Під час обшуку в жінки виявилися кошти в сумі 3 мільйони 560 тисяч гривень, а також фіскальні чеки на придбання побутової техніки на загальну суму 1 мільйон 160 тисяч гривень. Проте, згідно з інформацією Державного реєстру фізичних осіб-платників податків, її доходи з січня по травень 2022 року становили лише 199 тисяч гривень. Таким чином, всього за рік можна стати мільйонерами в Україні, правда, розкрадаючи кошти, виділені для наших військових, але це ж таке потерплять. Цікаво, чи не мучить совість чиновників, коли вони розкрадають кошти тих, хто боронить їх життя та їхніх сімей. На цьому у мене все, підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!